Людина відмовляється йти зі мною на дебати. Це ж другий тур, це європейська практика. А може хтось ще сумнівається, за кого голосувати, а зараз почує відповідь, побачу людину і прийме для себе рішення. Так що я готовий в будь-який час, на будь-якому телеканалі, на площі, в будь-якому місті. Я пропонував неодноразово про це. Ну, людина повністю відмовляється. Я думаю, що такі дебати у нас відбуваються кожного вечора в ефірах. Да? Я не бачу змісту дебатувати з людиною, яка, по-перше, роздає гроші за того, щоб за нього голосували, да? Скуповує голоси. Я вважаю, що це, ну, це кримінальний злочин. По-друге, я не бачу змісту говорити і дебатувати з людьми, які брешуть, з людини, яка бреше. Ви знаєте цей крилатий вислів про те, що в інформаційній війні людина, чесно, завжди програє. Бо вона обмежена тільки тим, що вона може казати правду. Вона обмежена цією правдою. Брехун може говорити що завгодно.